it up. Stop, stop, stop. Ти стільки розбито, скільки тут мародьорили. От таке. Це вони лазили і оце робили скати. Не зрозуміло, що шукали. Вам сподобалась моя хижина? Тут, мабуть, хтось тимчасово перебуває, так? Давайте я приберу той ковер. Ні, нехай буде. Там столик гарний. Нехай буде. Таке. А то прапор міста Ізюма. Из него уже такий вирос. Набір окупанта. Ось. Так вони нас завойовували. Розбитий міст по Сіверський Донець. Thank you.
території Кремянець немає, люди приходять, тому що немає зв'язку в місті, якось зв'язатись з рідними. Ще поки нема. Поняла, Оля. Лучше связь буде, я позвоню, хорошо? Все в нас хорошо, Ань. Ми щасливі, що Україна свободна. Ну, наша часть. Хотілося б, звісно, Маріуполь. За Маріуполь душа болить. Дочечка, ну связь така погана. Хай яка б Україна наша не була, хоч і ніща. Ну, аби вона була наша. Нам нічого більше не треба. Поклали вам, все, більше нічого, на жаль, немає, не можемо то. А ми і поклали вам дві, нема в нас соку. Все, дякуємо. Наступний, будь ласка, називайте. Still see evidence of the families that were living here. There's a television and I'm floors below some.